Ти що ж спиш, да, зараз? Поколінням пам'ять про страшні дні війни та героїзм нашого народу, адже війна не оминула практично жодної української родини. Наш святий обов'язок перед тими, хто віддав своє життя за перемогу, не допустити повторення тих жахіть, зберегти Україну та зробити її достойною пам'яті героїв. Христос воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, дорогі ветерани і всі ті, хто мав можливість стати свідком і учасником великої, Другої Великої Вітчизняної війни. В першу чергу вітаю ветеранів і вітаю всіх тих з цим великим святом, хто причетний до цього. Тому що саме ваша воля, ваша сміливість колись дарувала на багато років нашій незалежній державі мирне небо. Хай ваш подвиг і ваша кріпкість стануть повчальним прикладом для багатьох молодих поколінь, які підростають. І хай Господь благословить усіх нас, щоб ті жахливі дні, воєнні дні, більше ніколи не повторювалися над нашою незалежною державою Україна. Христос воскрес! Вот, конечно, красиво.